Пані Тамара по гуманітарну допомогу до Ірклієва приїхала із сусіднього Скородистика. Жінка розповідає, там вона живе у своєї тітки. Переїхала із Бахмуту торік у вересні. Без світла, ні води, ні газу, вже все руйнувалося. Сина мого привалило. П'ятиэтажний дом був, він був у підвалі. Прилетів прильот, ліва сторона вся там і залишилася, а права сторона витягнула сина, і син до мене прийшов, каже: «Мама, давай, мабуть, щоб залишитися живими». І ми мусили виїхати. Віталій та Ірина зараз живуть у Васютинцях. Від війни тікають вже вдруге, розповідає чоловік. У 2014 році виїхали із Донецька до Павлівки. Були по квартирам без жилья. Я працював на шахті на Південно-Донбаській. Тоді продали все, що було, заробляли, напозичалися гроші і купили будинок у 2020 році. А через 2 роки, говорить, до них вже прийшла повномасштабна. 4 місяці були в окупації. Побилось усе. Я сам контужений. Дуже багато людей поховали. Розказувати важко. Важко розказувати, що сталося без нічого дуже. Що я на пенсії по інвалідності після шахти, плюс переселенчість. Цих грошей, каже Віталій, ледь вистачає, аби зводити кінці з кінцями, тому цінують будь-яку допомогу. Сьогодні отримують продуктові набори від фонду Миколи Бабака. Ось така коробка, продовольчий набір, загальна вага 15,5 кілограмів. І такий продовольчий набір, він складається з продуктів тривалого збереження. Тут показує Вероніка Ганічко макарони, крупи, олія, консерви, цукор, чай. Все від місцевих виробників. В першу чергу, звісно, ми надаємо таку допомогу нашим землякам. І це стосується Черкащини, Черкаського району. Така допомога була надана також і Чорнобаївській територіальній громаді. На Ірклівщину вдруге надійшла допомога. Такі продуктові набори, зі слів Вероніки Ганічко, цього разу отримали 325 сімей. Серед них 14 родин, які мешкають на території Крутьківського округу, розказує його староста Наталія Кандиба. Найчастіше взагалі до продуктів харчування, але іноді ті, що є з дітьми, то буває, що потребують також і одяг. Ну, все залежить просто від матеріального стану тих людей, які переселилися. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.